Хлопці, хлопці, ой, ви мазуни, хлопці, хлопці, такі мазуни. Привіт, це знову я, Вікторія Царенко. Я приїхала у місто Жашків на кінний завод. Я приїхала побачити розкішних, опецькуватих, таких доглянутих, блискучих коників. Сподіваюся, я їх тут побачу. І мої очікування справдяться. Ходімо подивимось. Під час нашого візиту якраз відбувалися змагання з конкурду. І нам пощастило подивитися на цих красунів коників в роботі. Як граційно вони перестрибують перешкоди. Про те, щоб більше дізнатися про кінний завод, ми скористалися послугами екскурсовода. Завод було засновано в 1999 році, побудований практично з нуля за всіма європейськими стандартами при підтримці європейських партнерів. Завод займається вирощенням, тренінгом та розведенням західноєвропейської породи коней, такої як Вестфальська. Це один-єдиний завод на всю територію України, який почав працювати з вестфальською породою. Розвивався завод, розвивався кінний спорт, тому було прийнято рішення побудувати готельно-ресторанний комплекс, який називається «Парад Алюр», в адмінприміщенні, в якому ми з вами знаходимося. На третьому поверсі є готель для приїжджих гостей, на другому поверсі ресторан, виконаний в класичному стилі. Також там є м'яка кімната, в якій можна проводити ділові зустрічі, семінари, фуршети. На першому поверсі для активного дозвілля є боулінг, дитяча кімната, вхід яку безкоштовний, стенд з нагородами. Нагороди тут не всі, тільки маленька частинка. Решта нагород знаходиться вже безпосередньо в самих спортсменів удома. Територія комплексу займає 617 гектарів, 500 пасовищ, 100 гектарів сінокос і 17 займає самий комплекс, частинку якого ми з вами сьогодні побачимо. Будь ласка, йдемо. Так, дуже цікаво побачити. На наших полях можуть проходити змагання як всеукраїнські, так і міжнародні. Зараз під час війни проводяться тільки всеукраїнські, міжнародні не проводяться. Буває, що якщо коник ось долає одну перешкоду, другу долає, на третій раз стає. Тоді йому дають шанс на чеше, судді кажуть, що на перестрибування йде. Він опять долає одну перешкоду, другу, опять доходить до цієї самої перешкоди і знову стає кінь як вкопаний. Ну, тоді судді кажуть, там, наприклад, спортсмен Іванов з коником своїм тузиком знімається змагань. На третій раз кінь показує, що він може долати перешкоду. Ну, сьогодні його не настрій, він сьогодні стане з того копитися, не хоче він сьогодні змагатися. І він з задоволеним виглядом покидає це поле. Тоді вже спортсмен вже може приймати далі, брати участь в змаганнях уже на іншому коневі, а з цього вже він знімається з змагань. Це перед нами є конкурне поле, його 5000 квадратних метрів, складається з 3 шарів. Перший шар – це щебень різних фракцій, другий шар – це екорастер, який нагадує бджолині соти. І зверху те, що ми можемо бачити, це є кварцевий пісок з домішками геотекстилю. Поле повинно бути в міру зволоженим, тому тут по периметру стоять орошувальні пушки, які це поле орошують. На цьому полі проходять змагання як з конкуру, так і з виїздки. І конкур, і виїздка являються олімпійськими дисциплінами. Конкур, це ви вже бачили, подолання перешкод, виставляються перешкоди по периметру поля, і коник їх долає. Мінімальна висота 60 см, максимальна 1,60 м. Це вже є олімпійською висотою. Долати конкуру вони можуть 2 етапами. Перший етап – це довільна програма, тобто сам спортсмен вибирає послідовність подолання перешкод. За заданим маршрутом це судді вказують послідовність подолання перешкод. Виїздка – вища школа дресури. Поле графиться по секторах, кожен сектор позначається певною літерою. І коли коник доходить до тої чи іншої літери, він виконує ті чи інші рухи. Це йде під музику, виходить ніби коник танцює. Він там синхронно піднімає ніжки, на бочок стрибає, так як діти в школі, такого з ніжки на ніжки роблять ніби реверанси. Це йде під музику, виходить ніби коник танцює. Також у нас, як ви заходили, там бачили поле через дорогу є, де проходять змагання з триборства. Триборство – це самий травматичніший вид спорту. Це для таких людей, які люблять адреналін, щоб аж кров закипала. Там насипаються такі земляні вали насипані, кладуться великі колоди, викопується рів, наповнюється водою, додаткового різного типу ставляться перешкоди. І коник це на великій швидкості все долає із спортсменом. Вхід на змагання безкоштовний від самого заснування комплексу. Ви тільки будь-який сектор, від ресторану, так само в зимовому 2 альтанки, будь-де собі зайняли місце і дивитеся змагання. Ви собі тільки вибираєте, що ви хочете. Якщо ви хочете адреналіну, то це конкур триборство, якщо хочете релаксу, то це виїздка. Взяли, наприклад, чашечку кави. Я не буду питати за травматичність, бо я це не зможу перенести. Швидка чергує постійно. Да? Так. Ну, чи варте воно того ризику? Ну, це те і саме, для коника, і для розумієте, це людини. те самий спорт, такий самий, як і гімнастка, вона ризикує своїм здоров'ям. В кожному виді спорту є доля свого ризику. Так. Це треба в першу чергу любити і цього хотіти.
А скільки людей потрібно, щоб доглядати цих 300 голів? Наприклад, багато Ну, у вас приблизно з персоналу? одним конем доглядає 7 осіб. За одним конем 7 осіб? Так. В них є свої спортсмени, є тренери, ветлікар, тоді коневоди, які ним займаються, це всім ним опікується. Є зоотехнік, який також дивиться за цим всім. Там вони ж підбирають для них спеціальний раціон, щоб коник міг, скажімо, брати участь у змаганнях і гарно себе почував, розвивалися правильно м'язи. Це все воно включається в догляд. Наприклад, собі. коники, скажімо, проходять всі спа-процедури. І їх і стрижуть, і купають, і миють, приїжджає коваль, робить манікюр, педикюр їм, зачіску. Ось, бачите, вони всі рівненько, гривка підстрижена, хвостик Ага. підстрижений, вичищений, начищений. Воно, бачите, за парадну, я кажу, парадної гольфі надівається, захист на ніжки, щоб не травмувався. То для суглобів, щоб не... Так, щоб нічого не було. для коня саме найцінніше це його ніжки. На змагання, то ще на виїздку, то ще красять нігті, їм кажу, воском натирають, вони тільки блищать. Це машини, на яких перевозять коней. О, до речі, називаються хотіла коневози. запитати, як їх Вони себе возять? комфортно в них почувають, там в них є їжа, водичка, система вентиляції, тому скажімо, коники гарно себе перевезені себе Ну, почувають. вони можуть і стояти, і лежати там, так? Ні, вони тільки стоять. Тільки Вони сидять стоять? стоячи, коні з відкритими очками, тільки піднімають таку задню ніжку. І можуть до 2 годин вони спати на лежачки Да? сутки. Там є душові кабінки, де купають коників, купають їх тільки влітку. Взимку насухо витирають і можуть помити тільки ніжки після інтенсивних тренувань чи змагань, бо для коня саме цінніше це його ніжки. Людина з яким гаманцем може дозволити собі таке задоволення? Я так розумію, це не бідні люди. Стартова ціна на аукціоні стартує від 6-7 тисяч євро О, за коника. А далі вже залежить від родоводу, від його спортивних досягнень, які були і який він буде потенціал давати в спорті. І від ажіотажу, скажімо, який коники можуть, ну, скажімо, визиває, який, наприклад, ви хочете того коня, а я хочу, то ми будемо з вами змагатися за цього коня. тобто хто більше дає, Той забирає той коника. забирає коника. Це ще лошаки, так? Да? Чи це вже дорослі? Це дитячий садочок, я кажу, ясельна група памперсів. Ясельна. Це дітки, ясельна група. Бачите, це садочок. Це дитячий садочок. Це стання з нашими мамочками. Ми до них не заходимо, тому що тут мамочки тільки ті, які вагітні або мають народжувати, не скажімо, в такому стресі. Але якщо вони на дворі, то ми можемо підійти. Угу. Як я вам казала, мамочок у нас 70. Мамочки народжують 4 роки підряд, на 5 відпочивають. 4 народжують, на 5 відпочивають. Носить мамочка лошадку 11 місяців. Після того, як вона народила, її штучно запліднюють. Для цього у нас є сучасна лабораторія, в якій зберігається генетичний матеріал жеребців, плідників, наших і не тільки наших, зберігається в паєтах, в рідкому азоті при температурі 120 градусів. Може Природнім зберігатися шляхом ні? до 200 років. Ні, природнім ні. Чому? Тому що, наприклад, ми взяли ось цього коня. Такого гарно були випадки такі. Ну, у нас не було, але були такі людей випадки. Теж на екскурсії були і розказували, що вони займаються теж кіньми. Купили коня гарного, скажімо так. Підвели до дівчинки. Нам сподобався кінь, факт, що він сподобався дівчинці. Дівчинка підняла задні ніжки і кінь впав замертво. Навіть не приступивши, скажімо, до того, чого його, скажімо, Ну, на брали. задніми копитами і вдарила. Дуже так? великий удар, дуже велика сила удару. І лошадка знаходяться після того, мамочку через місяць запліднили, через 2-3 неділі після того, як запліднили, дивляться на УЗІ. Якщо мамочки 2 плоди, один забирається, штучно прибирається, один лишається. Тому що для спорту такі лошата будуть заслабкими. І лошата знаходяться з мамочками до 6 місяців. У 6 місяців береться зріз шерсті лошати, мамочки везуть до Німеччини і там проводять ДНК-експертизу. Якщо це співпадає, що це дійсно ця мамочка, дійсно і лоша, і весь родовід, який ми там вказали з інформацією, не так, що десь там їхали через село, взяли якось там коня, Ну, побачили гарно, привезли там з нас самий титулований чемпіон. Все повинно бути Офіційно підтверджено. підтверджено. Якщо все співпадає, такому лошаті живлюється чіп у холку. Раніше коні таврувалися, зараз не тавруються, бо це вже вважається негуманне поводження з тваринками. І розподіляють хлопчиків окремо, дівчатка окремо. То дітки, я ж кажу, ясельна група, як садочок ніби, яким Хлопці, 7-8 місяців. А я вас зараз заведу до діток старших, скажімо, в старшу групу, до хлопчиків. Там вікова категорія до 2 років. Коники. Коників дозволяється обіймати, цілувати, гладити, фотографувати тільки без спалахів. Угу. Якщо коник стоїть до нас хвостиком, то ми ні в якому разі не пробуємо розвернути. Тому що кругозір у коня 340 градусів, він тільки не бачить, що в нього знаходиться між вушками і сліпа зона біля хвостика. Він може розцінити це як загрозу, в нього вступає захисна реакція, піднімаються задні ніжки, летять підковки на щості.
Це потім в кращому випадку ходити обдарованим після такого подарунка. Да. Ви бачите, таке, ось таке дається зерно. Овес. Овес, ячмінь і дрібка кукурузи йде. Угу. Зерно йде плюснуте. Воно саме у нас на елеваторі вирощуємо на своїх полях, в подальшому на елеватор привозять і в подальшому використовується для харчування. Це коники, хлопчики, вікова категорія до 2 років. Їх можна гладити? Можна, отак от дивіться, ви даєте таку ручку їм. Отак ось даєте ручку, він з вами ніби як вітається, знайомиться, і тепер вже він вас може підпускати і будете вже мати гладити його. Коні. Бо якщо коникові не сподобалося, то він відходить і не дається, скажімо, гладитися. Тут коники будуть до 3 років. В 2,5 роки коня починають заїжджати і в 3 роки виставляють на аукціон. Якихось продадуть, якихось лишать, тут вже будуть дивитися згідно критеріїв, що потрібно. І в 3 роки починають з коником займатися в тому виді спорту, який відібрали. Якщо в коника розвинуті такі більш граційні рухи, то він піде в виїздку. Якщо такі більш стрибкові якості, то піде у конкур. І в 3 роки починають займатися, і в 4 роки вже коні беруть участь в змаганнях, як в конкурі, так і в виїзді. У змаганнях беруть участь всі, крім мамочок. Мамочки тільки народжують. Нема такого, що сьогодні дівчинка в декретній відпустці, а завтра вона вирішила піти в спорт або навпаки. Мамочки окремо, дівчатка беруть участі. Для татусів навпаки, чим більше татусь бере участі в змаганнях, чим більше, скажімо, призових, тим вищий рейтинг цього татуся. Угу. За своїми характеристиками вестфальці, вони самі, скажімо, спокійніші в характері, гарно піддаються дресурі і можуть брати участь в змаганнях, таких як конкур, виїздка і навіть у бігах. За окрасами всі різновиди коричневого, від самого світлого до самого темного, сірі. В подальшому висвітлюються, робляться біленькими або в яблучко, таких я вам покажу в спортивній стані. І дуже велика рідкість для вестфальців – це чорний вороний окрас. У нас такий також є коник. А мені білий сподобався сьогодні. Ми бачили на Ну, змаганнях. це він не білий, вони наче сиві, вважаються. а, що сиві. сиві. Ось коники сплять, можете побачити, як вони сплять стоячи. Ось оці коники, бачите, вони мордочками один до одного підійшли, і задні ніжки так чуть-чуть, ніби якось підняті. Бачите, так чуть-чуть. Вони тільки міняють свою ніжку. Так вони можуть спати до 4 годин в сутки, стоячи, і до 2 годин вони можуть спати на влежачки. Тоді вважається, що коники бачать кольорові сни, коли вони сплять на влежачки. Ага. Живуть коні до 27 років. Був рекордсмен Європи, який прожив 62 роки і був занесений до книги рекордів Гіннес, як такий самий довгожитель. Яким каже, кругозір 340 градусів. Бачать в такому самому кольоровому світлі, як людина, де розрізняють тільки червоні, сині кольори, решта все бачать. Дуже прив'язуються до свого господаря. Вони більш відданіші, ніж, скажімо, собачки вважалося. Собачки? Так. І якщо взяти, наприклад, Бо в нас є фотографії... собачка, ми хотіли її взяти, до речі. А не можна сюди з собачками? Можна, чому не можна? Там я ж бачила, скільки спортсменів ходять з собачками. Ми так хвилювалися, ми спеціально не взяли свого Джекрасела, ну Джекрасел такий собак. Вони Бо ходять, тут коні, буває, думаю, зараз як почнуть битися тут з Ні, ними. вони не будуть. Якщо він почне гавкати, то вони, звісно, будуть лякатися. Якщо не буде гавкати, бо ми на екскурсії теж ходили з собачками. Ми б його взяли, просто хвилювалися, чи нас пустять сюди на територію собак. Треба було сопитати. Пускають, з собачками пускають. Казати, спортсмени приїжджають своїми улюбленцями, і собачками, і котиками. Тварин з тут усім. люблять. Так. Тут відносяться до тварин з повагою. Але видно, Люси. видно, що коники доглянуті, гарні, шерсть блистить. Ну, тут ще, скажімо, природні, такі, як вони в природі. А там, де ми підемо до спортсменів, то там уже, скажімо, вже видно, що вони там вже пройшли всі спа-процедури. Там є дієтологи, косметологи, візажисти, стилісти, які працюють із цими кониками вже. А йому це не холодно тут? Ні, в них температура тіла 37,7, трішки вища, ніж в людини. І коли великі морози, в стані температура 5 градусів. Для них це є комфортною температурою. Якщо великі вже там сильно морози, то можуть накрити їх попонами спортивних коней. А тут цих більше, воно закривається, тут тепленько взимку. Це що зараз, наче трохи ще брама відкрита, наче більш так. Але я дивлюсь, навіть євровікна стоять. Так. Диви, не просто вікна, Це а ще сіль євровікна. лизуха. Сіль лизуха. Вони так само Це потребують як всіх коровам мікроелементів. дають, я знаю, Так, і бджолам. коровам, і лосям дають, і в лісі розкладають, і так само коники. Вони як тут насипається зерно, ось це розсипається по кормушках, то вони так починають зерно їсти, потім під'їдають сіль і водичкою запивають. Ну, наскільки я знаю, їм треба навіть більше солі, ніж людині, так? Ну, вони так само потребують всіх мікроелементів.
Якщо Лешка більше прив'язується до людини, якщо, наприклад, взяти 100 фотографій різних людей і в певній послідовності покласти фото власника найближчих його родичів, то коники будуть реагувати на них, на ці фотографії. І А от де вони вони ж- люблять, щоб їх чухали? Вони люблять чухати, де самі не можуть достати. Вони як собачки, як котики. Ну я знаю, що між вухами так, а щось не дається мені. Коник. Ось отак взяли ось його. Ось тут він любить чухати, так ось вичухується, виглажується. А, Да? шию Ти ж піднімає, да? красунчик. Ти піднімаєш? Ти красунчик, да. Вони любить, що до них і говорили. Понюхай, гарний, ти гарний, гарний. Давай я тебе почухай, давай. Ось так, ось дивіться, бачите, ось дивіться, як голову О, піднімає. диви, диви. Аж перевертає ось цього. Вичухуєш. О, Таку гарненьку. таку красунчик, таку. красунчик. Трошки ручки, Да. звісно, будуть нічого. замурзані, але що. От, коли вони хочуть пити, то вони нажимають носиком, водичка потрапляє сюди до них. Тобто вода в них йде. постійно чиста Так, вода. чиста вода. Вони коні єдині тварини, які не будуть пити грязної води. Тому вода йде наче ставка, але проходить дворівну систему очищення, чистенько до них потрапляє. Бо навіть повір'я таке є, що треба пити воду там, де п'є кінь. Да. Значить, якщо кінь п'є, то можна навіть і ставка пити. Так. Красунчики. І ти хочеш? Це Давай. хлопчики. Хлопці, хлопці, ой, ви мазуни, хлопці, хлопці, такі мазуни. Ну, ж бачите, Диви, тут їх диви, ніхто диви, не диви. ображає, і вони дуже такі. Довіряють людям, да? Да, що вони наче як Не ображені. для них людина не становить загрози. А вони б'ються? Да? Ну, якщо їх ображають, то В них биться. тут є хлопець один, я його не бачу, де Між він. собою. Тут аж між собою. Він такий, серед них такий, скажімо, як в Заводіла. класі повідає, такий заводіло. Не бачите, вже починає кусати, відганяти, він хоче уваги. І він вже Мгм. починає ревнувати вже. То він Хорош. вхопив того коня одного за холку і тримає його. Той хоче видертися від нього, не може від нього видертися. Прийшли два коники на допомогу йому, відігнали того коника. Той коник вже починає шукати собі, скажімо, нову жертву. Дивіться, ми будемо переходити до дівчаток з вами. З дівчатками трішки обережніше в тому плані, що дівчатка дуже рівниві. Ага, Якщо ви ось оцей хлопчик, ось бачите мені з очком, це такий самий більш шебутний такий. ага. На очко він бачить, він був Сашка самий шебутний, вдарився очком об воза і травмувалося в нього очко. Він на очко бачить, після 2 років він буде проведена операція лазером, і більмо це з очка зніметься. Ого. Дівчаток такого, наприклад, спинкою так не стаєте, бо вони починають щіпатися, привертають увагу. Вони кажуть, що ти така класна, ти на мене звертаєш увагу. Як така Так само красуня. між собою вони Ой, починають. ой, ой, які Бо хлопці такі м'якенькі, погладили, то класні. погладили, не погладили, то якось переживемо такі хлопці. Ага. А дівчатка, то вони такі більш дуже такі рівниві дівчатка. Всі хочуть уваги. Дуже, дівчатка дуже вони просто вимагають до себе уваги, Мгм. дівчатка. Хлопці не такі, а дівчатка то дуже такі. Ідемо до дівчаток тоді з вами. Гладить їх. Так, можете погладити. Це дівчатка. Це дівчатка мамочки. Це ревниві дівчата, да? Дівчата ревниві? Що я хлопцями Ні, це пахну? мамочки. Вони до людини вони не так. Якщо ми начка на дворі, то ми можемо до них підійти там а в стані нас не допускається. Тому не скажемо більше. Ось дівчинка вже, бачите, відігнала. Ага. Нема цього. Вона вже починає, так само дівчатка. Вона А вже що сама, це бачите, ти? мордочку Ну, наша, наставляє, наша. щоб її. Давай я гладили. тебе почухаю, йди. Ти ж красуня? Красуня? Ну, коні, звісно, гарні. Доглянуті, так? Доглянуті. Вони ж вони на людину адаптовані гарно. Отак як коник ото качається, ось, бачите, це качається коник. Дівчинка качається. Це вона собі робить масаж, відтік крові від копиця до спинки. Ну, а як мухи гідзі, то вони ж від них. Скажімо, тут не було сильно так багато, ні мухів, ні гідзів. Красуньки. Привіт. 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 Юлька. Це дівчатка, в них така сама вікова категорія, як і в хлопчиків, до 2 років. Дівчатка, Ось- ви казали, в змаганнях не Беруть участь, всі беруть, крім мамочок. Мамочки тільки не беруть. Ось ця дівчинка, ось, що я її глажу, я завжди до неї кажу красуня, красуня, вона завжди підходить. Да. А був такий випадок, що це вона качалася, вона трохи замурзухалася. Я до неї кажу, А імена у них усіх є чи немає? немає імен. Нема. Тут вони знаходяться під іменами мамочок. Ім'я надає власник, який коня купує. Мгм. Береться перша літера батька, 2 матері, далі політ вашої фантазії. Мгм. Як забажаєте, так і називаєте. Головне повинно бути ім'я, починатися ім'я з першої літери батька. І Чухається. вона качалася і замурзухалася трохи. Вона каже, ти сьогодні не красуня, ти сьогодні замурзуха. Вона до мене 3 дні не підходила. Як я її не Образилась, гукала, да? образилася.
А зараз вона, там ще дівчинка, воно там стоять дві дівчинки. І це така, що ближче сіренька. Вона така завжди, Іди, почухай, йди. скажімо, така сама більше, потребує саме найбільше уваги. І я її там гладила, вона казала, не кажу всіх красуні, бо ж імен немає в них Ну, да. під імена мамочок. Я ж не можу знати всіх ім'я мамочки, де яка чи є лоша. І вона теж рівнує, вона така, ніби мене тут погладь, ну разом з тим я на тебе типу, ображена така. Ну, гарні коні. А це вже в них скоро мається бути обідня перерва, і вони такі трохи вже чекають, уже ж, що вже мають давати їм їсти. А як це все відбувається? Приходять люди насипають самі, чи тут автоматизовано це все? Ні, подача? тут є в них коневоди, які ними займаються, годують, бо скажімо, я для коней більше стрес. Я вожу з собою людей, скажімо, їх турбують, там гладять, вимагають, скажімо, уваги, які вони. А коневоди це для них, скажімо, їхні люди, які до них насолоду приносять. Вони оце тільки заходять, вони там тільки пройшли просто, там мають заходити, вони вже всі там. Вони вже по ароматові вловлюють, що це вже вони йдуть. Бо коні за своїм, в них таке розвинуте відчуття, що вони навіть ще власник не зайшов, наприклад, господар, а вони вже відчувають за тембом голосу, за всім, який навіть настрій в людини їхньої. І також коні єдині тварини, які відтворюють моторику руху таку саму, як людина при ходьбі. Тому рекомендується кінна терапія, кого є проблеми з опорно-руховим апаратом. Дітки з дитинства починають ходити, а аутисти починають себе краще поводити після такої терапії. Кусаються? Да, дівчата кусаються. Дівчата Ну, кусаються. зубами можуть гризанути, ще й добре, так що дивись. Вони як, синець буде. Да. У них цих Красуня, хрестів немає, таких зубів, як ось в собаки там, чи в кота, але що синець буде. Сивий, кажуть. Чого бахкаєш? Ти Я чого лякав. бахкаєш? Це, я йому казала, самий знаменитий корнет, це його син Конрад, такий самий білий гарний коник, як його татусь. Конрад. Ім'я береться з першої літера батька, дві матері, далі політ вашої фантазії. Одиничка, 0,5. Це добова доза, яка повинна даватися з зерна. Оце зараз, це тільки Це кілограм. літр? Або Кілограм? 0,5 кілограма. Більше не можна. От я ж кажу, всі ці коники проходять всі спа-процедури. В більшості їх виконують функції самі спортсмени. Вони їх стрижуть, купають, вигулюють, дають навантаження на м'язи постійно, кожного дня, ними займаються. Ветлікарі там вже назначають і так само з тренерами, визначають їм харчування, яке потрібно для коника, щоб він себе А комфортно їх почував. гладить можна чи ні? Ну, його краще не чіпати, бо він щось бачу трохи Після не копита. в гуморі. А ось дивися, Скажімо, не в чорний. гуморі. Це Дублін, цього можна погладити, він такий більш Дублін. спокійніший. В нього Він місяць на лобі спокійніший? природа намалювала йому. А, да, точно. Дивися місяць на цьому. Покажи свій місяць, покажи. Та не Що ви гризи. кажете? Їм подобається тут чи ні? Дивись. Та що їм не Диви, подобається? місяця. Їх тут доглядають, гарно до Не них гризи, ставляться, не їх гризи. ніхто не б'є, ніхто не поганого з ним не поводиться. Якби вони погано поводили з ними, то вони б не давалися гладитися. Взагалі вони б, ми тільки зайшли, вони б вже, скажімо, стресували. А тут коні адаптовані на людину, вони гарно відношення до них є. Ви бачите, що вони всі доглянуті, чистенькі, Дуже гарненькі. гарні, дуже. Я не бачила таких гарних коней. Кубок Це Дарліна. Дарлін. Іди. А в цього, бачите, такий ніби як теж серпант, наче на голові Ерон. такий серпант. Герой. Ерон. Як? Герой. А, герой. Це герой. У нього начебто молния така. Ну, да, як Ти герой? Герой, хороший коник, хороший ти коник, хороший. Це капітан Фаєр, якому 20 років, з спорту його вивели, але як татусь він вже задіяний. Він входить в дев'ятку жеребців-плідників, яким надано ліцензію на відтворення. Коли возили його до Німеччини, щоб отримати цю ліцензію, він там взяв гран-прі, найвище місце. Судді були від цього коня просто в захваті. По мордиці вже бачите, видно, що він такий трішки втомлений, але фізично він ще такий гарний кінь, що міг би там, скажімо, брати ще участі і брати. Угу. За людськими мірками йому 80 років, перед нами Ого. діду 80 років. То ти дідусь. Ну, даєш мазатися чи ні? Це вже є порода карпатська, це вже не спортивні коники, це саме найбільший мазун, який тільки є. Він вже став, він вже жде, щоб його Ти гладили. вже ждеш, так? Ну давай. Він на прокаті катає діток. Ми можемо відходити, він може стукати, щоб ви не лякалися, він все так привертає увагу. Каже, почухайте ще, так? Так, він каже, тут самий класний, далі коней немає, від мене нікуди не відходить. Каже, я взагалі самий крутий. Ви чого далі йдете? Нема що йти туди, так? Це каділак найвищий на стані, окрас в яблучко, народжується з сіренькими. Найвищий 1,76 м.
бере участь у таких змаганнях, як конкурс, долає перешкоди. Каділак, повернись. Ти бачите, який він здоровий, гарний коник. Угу. А це він накритий для Добрий чого день. зараз? Що ви кажете? Накритий. Поконою. А для чого? Ну, взимку ж їх менше купають. А він же буде брати ще участь у змаганнях. Ну він Бо дуже влітку їх великий. купали, кожен день купали. А зараз то трохи з ними є. Диви, Адріана, бачиш, зайшли собі, не бояться. Вони їх знають, ці коники. Це мене, я ж кажу, для них стрес, а це свої люди, які ними займаються. Ну, для Дівчатка, мене які це- займаються. Я, наприклад, мене це щось дивне, бо боюся я- для них туди зайти. А вони з ними, це їхні люди, вони знають їх, що вони будуть з ними вигулювати. Дівчата, а що для них вкусняшка? Ну, сахар, яблуко. Яблука, сахар. Спеціальні. Ти сердишся? Ну, да. Тебе не чухають, так? Да? Ну давай почухаємо, давай. Так за вушком тебе, да? Давай. Красунчик такий, да? А ну буде бить цікаво. Лунтик, іди. Ох, які в нього косички Покажи заплетені. язичка, покажи. Ну покажи. Тільки покажи, щоб я бачила язичка, так, щоб я бачила. Отак, покажи ще так. Ну, покажи. Отак, покажи язичка. Ой-ой-ой. Покажи язичка, покажи. Ну, Це йому покажи. скучно тут? Покажи. Да, зуби які здорові. Да. Це лунтик на урок верхової їзди. Адріана, лунтик. Це для тих людей, скажімо, хто знає, як триматися в сідлі, і знає всі спортивні команди, які, бо це вже спортивний кінь. Якщо, наприклад, там сіли на ньому, хочете покататися, десь там щось незручненько, ви хочете, скажімо, поправитися в сідлі, прижали, скажімо, животика трішки його не так, для нього це вже є сигнал для стрибка. Ой, диви, Це теж лунтик. мазунчик. Ну, це всі мазуни. А хто ж не любить ласки, да? Всі люблять ласку. Це поні доміно. Да. Ой. Йому поні Лео, пробачаюсь, бо там ще поні доміно є. Це поні Лео. Йому 23 роки, це такий дід Боркотун. А це вічно Він на незадоволений? пенсії. Так, він завжди такий дід Боркотун. я на нього Ти кажу, Боркотун? дід Боркотун. Він завжди все незадоволений, так йому подали, не так піднесли йому. Але він бачите, хоч він той, скажімо, пенсіонер титулований, а це без титулу, але так само знаходиться. Ось ця дівчинка Айпрілга і Респект, це вже є виїздкові коні, які танцюють вже. А на що це є? Він єдиний кінь, який любить дуже гратися. Він цією іграшкою грається, він підкидає, її ловить. Давай мазатися будемо, давай. Респект. Респект тобі. Давай. Ні, не хочеш? Давай. Давай будемо мазатися, давай. Ну, давай, клади голівку. Ні, ну давай. Клади, тебе буду чухати. Респект. Чухається. Респект. Давай тебе почухаю, давай. Давай. Іди сюди, іди. Клади голівку, тебе почухаю, давай. Ну, клади. Кладеш? Респект, давай. Ну, давай, клади. Ні, не хочеш, ти теж ждеш обіду. Він як оце хоче латися, він так бере зубами перегородку, кладе голівку, що я безпечний, тебе ображати не буду, почухай мене. Ця порода називається французький паршерон. Виникла в провінції, перша так пішла назва від цієї провінції. Це є ваговози. Колись на них їздили лицарі в обладунках, воював Наполеон на таких конях. Не можна годувати. Не можна? Не можна. Не Не можна. можна. Він хотів ваговоз, але ж кажу, що крім того, що ми даємо, то теж ми всі прогодуємо, скажімо, при приході екскурсії, а крім того, що коневоди самі дають їсти, вони можуть на вечір стати зутими животиками. І також, коли навіть була війна 41-45, німці де не могли пройти техніку і скрізь приїжджали на таких конях. І коли вони тікали, то дуже цієї багато породи лишалося коней в селі, на нього так і казали німці. Зараз в Європі проходять змагання на тягову силу, такі коні можуть на собі тягнути до 16 тонн. Ого. Якщо такого коня прогнати галопа, щоб він якось в скачках прогнав швидко-швидко, то в нього не витримає, розірветься серце. Це мусик 900 кг, буцефал ззаді вас 100 на 200. Ого, який здоровий. Він на прокаті, ж каже, він такий, я сьо йду в такому ритмі, в такому йду. Хочеш бігти? Він каже, злазь, біжи. Я як ішов, так іду. Бо мусик те ще може пробігтися, скажімо так. Мусик для красоти, буцефал на прокаті катає. Боже, я такого коня здорового ніколи в житті не бачила. Буцефал. Це буцефал, що його вага то на 200. Можете погладити, не бійтеся, він не агресивний кінь. Такий здоровий, що аж страшно. Це ж він, я ж вам через то кажу, що якщо брати за характером, то і Прекрасно, поні прекрасно, Лео і його давай, це, А так скажімо, в нього набагато спокійніший характер, чим того поні.
Але на вид, то хороший. миска нам більше внушав довіру той поні, чим буцефал. Да? Ти такий здоровий, такий великий красунчик. А чолочка в тебе яка гарна. Підстрижений, красивий. Що капітон? А це ж за маленький. Це То на поні 200. доміно, йому 8 років, він на прокаті катає діток маленьких. Нагадує зебру з Мадагаскару. Бачиш, Адріана? Або то, типа, лось, то що ж Шрека. Нагадує він, тільки в нього трохи була шевелюра раніше, трішки більша. Це трохи йому стилісти на літо йому стригли її цю шевелюру і заплели трішки косічки. А то він такий був кудлатий. Він нагадував, раніше був мультик про домовенка Кузю. Ось, бачиш, які косички в нього? Він Іди подивись. дуже нагадував того домовенка. Бачиш, ось косички? Все хвостик. Все хвостик. Все хвостик. Тут хвостики нав'язані. Це господарський кінь, як оце ж казала, врятували, він допомагає по господарству. А, Капітон, іди сюди, капітошка, йди. це Капітошка. звичайно. Це звичайний коник, але ви бачите, він так само доглянутий, аж переливається, Гарний, наче вважається господарським, не спортивним. Угу. Він також дуже такий гарний. Гарний, ти хороший. Тебе ображали, да? І врятували. Вони казали коневоди, що був дуже таким. Люди ображали, його поганому знайшли стані. таким хворим, поганим, а його тут виходили і Це ось вигодували. кінь так само ваговий Так? Тарас, він зараз Прекрасно. спить, стоячи, в нього попа, бачите, перекручена. Якщо ближче підійдете, Хороший. то видно по ніжці, що він спить. Воно ніжка така задня піднята трішки. Це так коники дрімають до 4 годин в сутки. Тут купають їх? Це є душова кабінка, де купають коників, купають їх тільки влітку. Взимку можуть нас насухо витирають. Якщо не дотрудясь, то в коня буде запалення легень. Коні хворіють на всі ті самі хвороби, що людина, тільки не хворіють на цукровий діабет. Тому на зиму витирають. І взимку, коли не дотримують вітаміну Д, коника сюди ставлять на розтяжечки, надівають такі очки, і кінь загорає в солярі. Зверху солярій, душова. За стіночкою є бігова доріжка, в якій 7 режимів швидкості. Тому що коні спортивні завжди повинні бути в тонусі. І коли потрібно, то ставлять коника так само спереду на розтяжечки, ззаді така перетинка, включається і коник займається. Як усе продумано? До дрібниць. Коня в спортивних коней саме найсильніше це їхні ножки. І тому, скажімо, потрібно постійно, щоб вони були в тонусі. Якщо буде кінь стояти, то в ньому м'язи трофуються. Ну, Він да. не зможе брати участі. А в кожного коня, наприклад, якщо виїздковий, то це там розвивається одна група м'язів. Якщо, наприклад, на конкур, то це буде розвиватися інша група м'язів. Там уже дивляться. Чи бачиш, де кінь? Доброго дня. І блискучий, гарний. Коник. І в подальшому це ось Чівас іде, кінь. Угу. У нього, коли настрій є, ти до нього кажеш, ти Чівас, він махає головою, що так, я Чівас, Чівас. Добрий день. Добрий день. Минулих змагань він взяв перше місце із Конрадом. Два других і одне перше. О, Супер. бачите вже. А ресторан зараз працює? Так, працює ресторан на другому поверсі. Немає Кухня куди українська, європейська. Дуже смачна кава. Мені туди я роблю собі. Да? Замовляю каву, Ой, який. капучино. Це також ось готель для приїжджих гостей. Тут розміщуються коники, які приїжджі приїжджають. коники. Так. Душова, дивися. Готель для них. Це є зимове конкурне поле, воно таке саме, як літнє, тільки різниця в розмірах. Літнє 5 тисяч квадратних метрів, зимове 2 тисячі квадратних метрів. Тут поле пографлено по секторах на виїздку. Коли коники тут тренуються, вони запам'ятовують буквочки і, скажімо, знають, що для кожної буквочки потрібно робити. Це йде під музику, коні обожнюють класичну музику, року не переносять, до сучасної відносяться лояльно. А якщо Тут коні розминаються, розігріваються, їх оголошують, судді, вони виїжджають. Переносять? Не дуже люблять класичну музику. Ага. Року не переносять. Ага. Для них рок це, будь ласка, пропустимо Ба- коника. доць. А якщо Пропустимо коника. вимкнути музику, то що? Вони включають і на тренування, так само і на змагання включається музика. Ну, так, будь ласка. Ні, і без музики також. Так, сюди також, щоб коник не травмував. Щоб коник не травмував. На виїзку то вони заплітаються в косічки, викладаються по холці, вони такі лощані, гарненькі, чепчики такі все йдуть. Освітлення тут безтіньове, яке не дає тіні. Бачите, зараз освітлення включено, тіні немає, тому коники, скажімо, комфортно себе почувають. Ідемо далі. Готель для Там дуже коней. сильно багато коней, щоб
Вони ж трошки, скажімо, стресують, трохи Ну. так поводять себе. Господарі їх там Так, це заспокоюють. їхні тренери, майстри, скажімо, їхні, які з ними працюють. Я думаю, як світло тут дуже гарно. Промені світла сюди потрапляють. Ну, освітлення йде безтіньове, яке не дає тіні. І кони комфортно виступають. Бачите, світло світиться, коник стрибає, тіні немає. Я на навіть полі. не звернула на це все Бо увагу. вони так би лякалися. Це є основне поле, його також 2000 квадратних метрів, як зимове, бо літнє 5, а зимове 2. То є суддівська трибуна, де розміщуються судді, монітор, на якому даються дані по змаганнях. Ви бачите, в неї були збої, секунди, все час, скільки штрафних, все на моніторі показується. Грот-матч та вивчиться прапорці тих регіонів, звідкиля приїхали спортсмени. Вхід тут також безкоштовний, будь-який сектор, віп-зона від ресторану, ось тут над нами, будь-де собі зайняли місце і дивитися змагання. Взимку проходить тут тільки конкурс і виїзд, катриборство не проводиться. Я була приємно вражена сьогодні, адже приємно бачити такий величезний завод кінний саме тут, на своїй рідній землі, на Черкащині. Обов'язково приїжджайте, любуйтеся кониками і насолоджуйтеся тим, які вони гарні і доглянуті. Їдемо через дорогу Т-2405. Через 600 метрів. Поверніть праворуч на вулицю з